Били до напівсмерті, імітували розстріл і знущались, як могли. Ще одного російського військового судитимуть за скоєні злочини на Київщині. Що розповідають потерпілі? Та чи російський солдат, бодай, трохи розкаюється в заподіяному українцям? Далі у сюжеті. Медведев Андрей Валерьевич. Что место рождения? 26.02.90. Мы остановились в деревне Забучье здесь. Второй батальон тактической группы проехала прямо по дороге. Мы остались здесь, в деревне Ирпень, потому что нас обстреляли, мы ушли вверх на лес. Чому російському солдату загрожує до 12 років тюрми за скоєне у лютому березні на Київщині? У березні минулого року єфрейтор Збройних сил Російської Федерації, перебуваючи на посаді стрілка-розвідника 1-го батальйону 104-го полку 76-ї дивізії військової частини 32-515 разом з командиром його відділення та іншими військовослужбовцями Російської Федерації зайшли на територію міста Ірпінь та зайняли один з будинків, що знаходився на околиці лісу. Там вони облаштували штаб та контролювали одну з доріг, яка вела в Ірпінь. Знаходились, поки ми супроводжували машини, які виїжджали в ліс, і в направленні п'ятиэтажки, сімиэтажки. Чи це були машини? Нашого з'єднання 76-ї дивізії. Крім того, окупанти буцімто мали проводити перевірки серед місцевих, чи бував вони не налаштовані проти росіян. Та за такою перевіркою насправді приховувались жорстокі знущання над місцевим населенням. Під час однієї з них в сусідньому будинку окупанти виявили двох чоловіків – сторожа та садівника. Почали наносити їм тілесні ушкодження, після чого їх розділи та почали перевіряти. Вони зайшли у двох приміщення і крикнули: «Виходьте з піднятими руками, хто є вдома?» На що я виліз за каміну, руку висунув, так, є два чоловіка вдома, не стріляйте, а Сашко продовжував спати. От. Вони зайшли, два чоловіка зайшли, один почав тут обшукувати приміщення, там все, а другий підійшов до мене. Почав розпитувати, розповідає потерпілий, хто вони і за кого. Тоді взявся за другого чоловіка, який був у будинку. Получається, пристав мені пістолета так до голови. Так? Так. І я так дивився на нього. Потім він сказав: «Ти що, служиш з ЗСУ?» Кажу: «Ні». І він, виходить, я зажмурив очі, мене оглушило, і він стрельнув мимо. По-моєму, Вісюков стріляв. Уверен? Я мог вистрілити так, з пістолета з цього. Так ти стріляв, або Вісюков? Я точно не пам'ятаю, я мог теж вистрілити з цього пістолета. Російський єфрейтор вистрілив поруч з вухом Олександра кілька разів, а тоді службовці РФ змусили обох чоловіків роздягнутися і почали бити їх щосили. Другий мене вдарив ногою. Хто вас вдарив ногою? Ну, другий цей. Той, що був перший, який стріляв? Так, да, так. Да, да. Із пістолета? Так. Да. Я, виходить, впав сюди, і я там якось упав, так що я там. Аж туди упав, коротше. І а той, що виводив мене, вистрілив кілька разів так возле мене. Так армійці РФ залякували цивільних чоловіків без жодних пояснень. І побивши їх до напівсмерті, наказали за жодних обставин не виходити з будинку, інакше розстріляють. Чоловіки просиділи так майже два тижні, без їжі, води і жодної допомоги, аж до звільнення Київщини від росіян. А цих ворожих солдат згодом передислокували на Херсонщину. Там одного з них і взяли у полон. Також в ході досудового розслідування було встановлено, що військовослужбовець Російської Федерації неодноразово приймав участь у бойових діях, а саме на території Сирії, на території Криму, Донецької, Луганської областей та інших областей України. На єфрейтора російської армії відкрите кримінальне провадження за воєнний злочин. Його співслужбовців розшукують, аби теж притягнути до відповідальності. Ксенія Павлишин, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».